З 8 години ранку до опів на 12 у пересувному пункті вакцинації на вулиці Мокрянській щеплення зробили 21 людині, каже реєстраторка мобільної бригади Марина Мельник. За її словами, вранці вакцинувалися переважно літні люди. Недалеко від дому, не потрібно їхати. Також старші люди, вони дещо побоюються медичних закладів, тому що бояться захворіти, бути в контакті з хворими, тому досить часто вони до нас приходять саме на таких локаціях. А молодші, вони підходять на центри вакцинації, в торгових центрах і в амбулаторіях. Останніми встигли щепитися до переїзду автобусу для вакцинації на нове місце батько і сином Андрій та Іван Довгалі, жителі вулиці Черепичної. Родичі у нас в Германії, треба в гості. Родичі у нас у Німеччині живуть, тому гості зберемось. Та й дружина давно нас орієнтувала зробити щеплення, адже вона досить давно вакцинувалася. Ми якось спробували щепитися у 8-й поліклініці, але там була велика черга, тому передумали. А тут зручно. Дві вулиці пішки і без черги все зробили. Дуже зручно, близько додому. Прийшов, зробили за декілька секунд. Це була перша доза вакцини Pfizer. У 12-й годині пересувний пункт вакцинації розташувався поблизу навчально-виховного комплексу 55 на вулиці Передатній. О 13-й медики продовжили працювати. Скільки до цього намагалась зробити? Скільки до цього намагалась зробити щеплення коронаваком, лише тут вдалося. Я працюю тут поряд і приходили з держадміністрації. Сказали, об'ява висіла. Щоб другий раз мобільна бригада також прибула сюди. Люди, які сьогодні вакцинувалися, щоб змогли, мали змогу знову ж тут вакцинуватись. Першого дня праці пересувного пункту вакцинації у Шевченківському районі Запоріжжя отримали щеплення 37 людей. 21 з них вакцинувалися на вулиці Мокрянській, 16 – на Передатній. Про це Суспільному сказала реєстраторка мобільної бригади медиків Марина Мельник. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.